учасникам змагань, гостям, спортсменам і тренерам. Полтавська обласна військова адміністрація щиро вітає всіх на Полтавщині і дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість приймати такі змагання. Дякуємо господарям за такі умови проведення змагань. Шановні спортсмени, хочу до вас звернутися. Тримайте спортивний стрій, патріотизму вам, покращуйте свою спортивну майстерність, досягайте ваших бажаних результатів. Дякую, хочу подякувати тренерам за здоров'я нації, за те, що ви наставляєте і виховуєте спортсменів. Хочу побажати всім нам витримки, терпіння, мети до перемоги, віри в перемогу, миру, здоров'я і благополуччя в нашій країні. Дякую.